Хочемо представити вам нову піч від Astroflam Dexter 2.0. В неї відкривається файна дверка. Мій асистент її відкриє. Натискаю вправо і відкривається дверка. Вона відкривається на всі 90 градусів. Можна звернути увагу на те, як побудований в ній дефлектор, наскільки захищений подол топки. Можна бачити механізм закріплення дверей. Можна звернути увагу на форму механізму на дверці. Також можна звернути увагу на рамочку, як зроблені ущільнюючі шнури. Мій асистент відкриє на всю дверку, щоб ми могли це побачити. Зверніть увагу, як зроблений внутрішня рамка, оздоблення, яке захищає скло від падання на нього дерева. Тепер звернімо увагу на те, як механізм цієї дверки закривається автоматично. Мій асистент відпускає дверку. Скло залишається чистим і дверка офіційно і гарно закрита. Подякуємо компанії Astroflam, яка виробляє файну продукцію на ринку Європи.